У селі Поляна, що на Свалявщині, сьогодні попрощалися з головою Всеукраїнської ради церков Василем Райченцем. Його життя дійсно звеличило та прославило Бога, принісши рясний плід для Небесного Царства. Старший єпископ Української Євангельської церкви, головуючий Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій Василь Райченець помер на 68-му році життя. Я хочу подякувати Духові Святому Господу нашому Ісусу Христу за Його дію в серці, в житті Василя Федоровича, який до цієї єдності вклав все своє серце і все своє життя. Перша зустріч була в патронно-московому полку в Києві, де в залі клубу зібралось більше 3 тисяч чоловік, солдат, сержантів, офіцерів. І Василь Федорович прийшов і виступав перед ними, і всі піднялись і сказали, що вони грішники і хочуть, щоб Ісус Христос був їх серцем. Життя Василя Райченця обірвалося у суботу, 4 липня, в Ужгородській лікарні. Я знав Василя Федоровича з 2001 року. І з самого першого нашої першої зустрічі і до останнього дня Василь Федорович був для мене другом, наставником. Попрощатися з єпископом прийшли дружина, 6 дітей та 5 онуків, представники духовенства, друзі, знайомі, а також прихожани храму, де служив Василь Райченець. Коли ми дивимося очами віри, то ми є сповнені надії, що небесний, ніжний батько прийняв його у свої обійми, як того вірного свого слугу, як того вірного свого пастиря. Друзі покійного згадують його, як завжди, позитивну, світлу та щиру людину. Всі, хто особисто знав Василя Райченця, кажуть, це був проповідник, який і в сумні часи радянського тоталітаризму, і в незалежній Україні умів повести за собою і привести до Господа тисячі душ, які шукали розради і миру у серці. Завжди був бадьорий, завжди був життєрадісний. І спілкування з ним приносило завжди позитив. І за що ми дякуємо Богу за те, що ми зустріли його на життєвому шляху, і нехай Господь упокоїть його душу. Мене завжди в ньому вражало те, що він був переконаний оптиміст. Він завжди дивився на життя з позитивом. По-друге, завжди відчувалося його колосальний досвід служіння, тому що він пережив і радянську добу, атеїзму войовничого, і часи розпаду Радянського Союзу, і потім уже Незалежної України. І він завжди думав не просто про одну церкву чи про якусь групу церков. Він вболівав за те, щоб наш край мав це велике благословіння Господнє. Василь Райченець народився 19 жовтня 1952 року у селі Поляна Свалявського району у багатодітній сім'ї проповідника. Здобув богословську освіту, паралельно здобувши музичну освіту. У 1987 році Василь Федорович був обраний церквою християн євангельської віри у селі Поляна на пасторське служіння, а в 1990 році став заступником старшого пресвітера Союзу. У 1995 році на черговому з'їзді Союзу християн євангельської віри Василя Федоровича було обрано старшим єпископом Союзу. Також з 2010 року Василь Райченець був президентом Міжнародної асамблеї християн віри євангельської. З 1 січня 2020 року він очолював Всеукраїнську раду церков.